На війні з російськими окупантами загинув 52-річний мешканець Рожищенської громади, молодший сержант Микола Мельник. Народився він в 70-му році та проживав в селі Вишеньки Рожищенського району. Захищати рідну країну від російського окупанта пішов 1 червня. На жаль, загинув під час жорстоких боїв поблизу села Веселе на Донеччині 12 серпня. Останню шану загиблому герою віддали сьогодні у рідному селі Вишеньки.